І от намагаються, принаймні, зараз знайти виправдання. Новий уряд Словаччини не блокуватиме продаж зброї та боєприпасів від приватних виробників. Про це пише Bloomberg, а передвиборча обіцянка Роберта Фіцо про те, що жоден снаряд не буде відправлено зі Словаччини Києву, стосується лише поставок із запасів словацької армії. Ось так пояснили в країні.